подвиги наших прадідів, ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своєї батьківщини. Президент Володимир Олександрович Зеленський передавав вам окремо привітання і найтепліші слова. І що хочеться сказати, да, дійсно сьогодні Міжнародний день волонтерів, окремо подяка нашим цивільним волонтерам, які вам в 14-му, 15-му, 16-му роках допомагали. Тому що так день став для мене лічним праздником, я просто вспоминаю, я пам'ятаю, в цей зал невозможно було зайти. Вот реально на этой сцене нельзя было находиться, потому что она была полностью завалена помощью от волонтеров, от людей для армии, для вооруженных сил. То есть это было такое место силы, куда люди несли все, что они могли отдать, и которые понимали, что этим они приблизят победу. Слава Украине!